Блаженніший митрополит Київський і всієї України онуфрій направив звернення до керівництва Організації Об'єднаних Націй генеральному секретарю пану Антоніу Гутерешу та його заступниці пані Аміні Мохаммед, радниці ООН з питань запобігання геноциду пані Еліс Вайрі Мундеріту. Про це повідомляє інформаційно-просвітницький відділ Української православної церкви. З лютого 2022 року Україна живе в умовах повномасштабної війни. В цю страшну годину воєнного лиха та надзвичайно важких випробувань хочемо просити вас звернути увагу на грубе порушення права на свободу совісті та віросповідання в Україні, яке полягає в порушенні прав та дискримінації православних християн Української православної церкви, йдеться у зверненні. У документі звернуло увагу на незалежний статус Української православної церкви, на те, що найбільша конфесія України. Яка з перших днів засудила збройну агресію Росії проти українського народу та разом з мільйонами українців інших конфесій стала на захист цілісності та суверенітету України, надає масштабну допомогу усім постраждалим від війни, багато вірян Української православної церкви зі зброєю в руках захищають свою батьківщину. Керівництво ООН повідомили про антицерковні законопроекти 8221, 8262. 83 71 7403 8012 про застосування персональних санкцій до релігійних діячів Української православної церкви, а також про протизаконну діяльність органів місцевого самоврядування. Українська православна церква також звернула увагу на міжнародно-правові акти, які регламентують право людини на свободу віросповідання, та нагадала, що українська держава з початку становлення незалежності намагалася імплементувати у національне законодавство постулати щодо свободи віросповідання, проголошені у міжнародно-правових актах. Зокрема, мова йде про основний закон держави, Конституцію України та закон України про свободу совісті та релігійні організації Зв'язок між миром та правами людини нерозривний права людини та верховенство права є питанням загальної безпеки. Настільки ж важливими, як військовий потенціал чи економічна стабільність, наголосили в Українській православній церкві. Насамкінець у зверненні відмітили, що на недавньому засіданні Ради безпеки ООН обговорювалось питання щодо ситуації, яка склалась навколо Української православної церкви, проте без самої Української православної церкви. Маємо надію, що наш голос буде почутий і громадяни України, які є вірними української православної церкви. Отримують необхідну підтримку і захист на міжнародному рівні. Сподіваємося на вчасне вжиття всіх необхідних заходів, спрямованих на протидію розпалюванню релігійної ворожнечі та дискримінації віруючих громадян України та релігійних організацій Української православної церкви, і вироблення рекомендацій та направлення їх уряду України щодо захисту релігійних свобод резюмується у зверненні Української православної церкви.